Мешканці будинків на Шкодовій горі, які досі не отримали тепло, продовжують свій пішохідний страйк. Дорога перекрита вже п'ятий день. Від того протистояння між протестувальниками та водіями стає дедалі запеклішим. Сьогодні й зовсім стався наїзд на одного зі страйкарів. А чому автомобіль пропустили? Я теж можу, я свої проблеми. Я не мог сильно, приехал, я тебе стукнула по этим. Поликлиника сказала, стой. Человек на болгарских или на каких там номерах не послушал нас, начал выезжать на пешеходный переход и сбил, моя нога осталась у него под машиной. Слава Богу, я думаю, не знаю, может ушить там. Я в больницу пока не обращался. Свій страйк люди готові продовжити щонайменше до понеділка. Саме тоді, за інформацією облдержадміністрації, питання вирішиться в Києві. Люди очікують на рішення Кабміну, що дозволить фонду держмайна, у власності якого перебуває Одеське НПЗ, подавати тепло до домівок мешканців Шкодової гори.